Підприємство з січня 2018 року почало надавати послуги також по захороненню побутових відходів. На той час, на 2018 рік, приймання, встановлення тарифів на захоронення відходів було у повноваженнях Національної комісії, що здійснює регулювання ринку енергетики та комунальних послуг. В червні 2018 року ми здійснили розрахунки і подались до НКРЕКП. В подальшому відбувалася перевірка зі сторони НКРЕКП наших розрахунків. Ми мали б вийти на засідання НКРЕКП у квітні 2019 року, але у зв'язку з об'єктивними суб'єктивними обставинами не були ми включені до порядку денного, а з 1 травня 2019 року повноваження щодо встановлення тарифів на захоронення відходів були передані знову до органів місцевого самоврядування. І фактично ми ті ж самі розрахунки, ті ж самі цифри передали на розгляд, на перевірку, на розгляд до Департаменту економіки і на розгляд виконавчого комітету.